Розпочинається гра з командою Юліневич Груп та командою Сілтех. Нагадую, Юліневич Груп, біла форма, команда Сілтех, жовта. Технічний партнер чемпіонату Ліги Брендів Хельмі Юан. Лунає сирена і розпочинається другий матч нашого ігрового дня. Грає Лінневич Груп проти команди Сілтек. Лінневич Груп – біло-червона форма, Сілтек – жовто-чорна форма. Склад команди Лінневич Груп. Сьомий номер – Юрчук Олександр, другий – Космацький Юрій, 44-й – Прінь Артем, 29-й. 29-й Прінь Артем, 80-й Хордіков Ігор, 19-й Самойлов Святослав, 10-й Хіля Стас, 4-й Савійський Євгеній, 1-й Громов Олександр, 13-й Трофименко Богдан. Склад команди Сілтек. 17-й номер Ігнатенко Антон, 10-й Магдик Дмитро, 8-й Цимба Олександр, 5-й Гамрецький Максим, 15-й Климпуш Роман, 9-й Калинкін Богдан, 7-й Олешко Олександр, 11-й номер Степаненко Руслан, 13-й Близнюк Роман, 1-й Рубан Ростислав, воротар, 4-й Баштовий Максим, Дяченко Андрій і 3-й Свічкарьов Іван. Нагадую, що це другий матч вищої ліги, в якому зустрічається Лінневич Груп. Команда Сілтек зіграно в першому таймі 2 хвилини, рахунок не відкрито. Бачимо, що притисли своїх суперників Лінневич Груп. Аут для команди Сілтек. За ауту Магдик буде вводити м'яч. Олешко. Фол. Перший штрафний для команди Сілтек. Перша команда фол. Команда Лінневич Груп. Представляє своїх гравців. Кіпер команди стійка, такий підступний удар низом прибував. Відворіт, швидко вели м'яч гравці команди Лінневич Груп. Не встиг за цією передачею Юрчук. Олешко. Далеко спрямовує м'яч на свого партнера по команді на Магдика. Хіля з'являється на паркеті в складі команди Лінневич Груп під 10-м номером. Олешко дає на свого партнера по команді. Красиво прибирає двох на розвороті. І забиває м'яч. Дуже ефектний гол, відзначається гравець команди Сілтек під 16-м номером. Дяченко Андрій відзначився в нас цим м'ячем. Це перший м'яч в нашій грі. Рахунок 1-0. Попереду команда Сілтек. От вам і футбол. Тисли своїх опонентів Лінневич Груп, а голом відзначили саме гравці команди Сілтек. Хороша атака по лівому флангу від команди Лінневич Груп. Перехоплення від Сілтека, але м'яч вже за ауту продовжить будувати свою атаку. Лінневич Груп просить на 5 відійти своїх опонентів. Занадто високо
М'яч вже від воріт буде вводити м'яч. Нагадую, що ворота Сіултек, як і в минулих матчах, захищає Рубан Ростислав під першим номером. Не було фолу, показує. Незадоволеним цим рішенням Степаненко. Ні. Руба на місці. Розганяє через Дяченка. Олешко. Степаненко. Ну тут був фол. Намагався поставити корпус. Другий фол для команди Лінневич Груп. Знову біля м'яча Олешко. Чи буде прямий удар, чи буде розіграш? Розіграш на Дяченка. З труднощами відбувається м'яч у кіберкоманди Лінневич Груп. Дістає м'яч Дяченко і перериває цю атаку. І вже з ауту з правого флангу Хіля буде водити м'яч. Підключає він свого воротаря. Гомонова Олександр. Він захищає ворота команди Лінневич Груп. Це його дебют на нашому турнірі. На відбірковому етапі були інші голкіпери в складі команди Лінневич. Показує, що м'яч саме з ауту будуть водити гравці команди Лінневич Груп. Хіля через свого партнера по команді. Це Прінєртем. Шукає поглядом своїх партнерів. Немає продовження. Нижче змістився Хіля і Степаненко. Вибиває м'яч на аут. Хіля. Надійно грають в захисті гравці команди Сіултек. Бачимо, що в складі команди Сіултек також дебютує в сьогоднішній грі Клімпуш Роман. Гравець, який раніше захищав неодноразово команду Фокстрот. Один з лідерів команди Фокстрот. Але в цьому турнірі він, як і Олександр Олешко, грає за команду Сіултек. Штрафний і перший фол для команди Лінневич Груп. Прінь намагався пробити по воротах. Дяченко. Олешко. Підключають вони Рубана. Далеко на свого партнера. Перехоплення. Нічого не вигадуючи, просто наперед вибігає Гомонов. Юрчук. Сам намагався пройти свого опонента, але з ауту вже м'яч буде водити знову Юрчук. Прінь. Знову Артем пробиває по воротах. Дуже високо летить м'яч після цього удару. Рубан. Далеко кидає. Незручно було приймати цей м'яч дев'ятому номеру. Це у нас Калинін Богдан. Показує, що без фолу зіграв громадська команда Сіултек. Фейерплей є і на нашому рівні, не тільки в професійному футболі, а й на аматорському рівні. Юрчук намагався
прокинути. Корпус Юрчук не зміг пробити. 3-3 вихід, швидка атака від Сілтека. Знову перехоплення. Був фол. Без фолу. Точніше, без жовтої карточки в цьому епізоді. Можна було давати жовту, був зрив перспективної атаки. Але обидва дещо пожаліли. Прінь отримує жовту картку. Вільний удар. Вільний удар показує. І знову котре віддають м'яч своїм опонентам. Сілтек ефектно приймає п'ятою цей м'яч. Нічого не було в цьому епізоді. Згідні з таким рішенням арбітрів і гравці команди Лінавіч Груп, Дяченко. Не зміг пробити Свічкарю. З кутового, з лівого флангу Дяченко дістається м'яча і знову прикриває корпусу. Це Трофименко Богдан. Знову Трофименко. Виходить м'яч за межі ігрового майданчику. З ауту будуть водити м'яч команда Сілтек. Рубан. Наперед. Трофименко. Свічкарєв. Віддає на Олешка. Ну, був фол тут. Третій фол для команди Лінавіч Груп. Просить по свистку Олешку. Ну, як? Надо було влучати хорошу скидку, робив його партнер по команді. Магдик, нічого не було. Жовту картку отримав Юрчук. І четвертий командний фол. Олешко. Могли забити м'яч. Все. Сейв арбітер. Бачимо, що багато емоцій на ігровому майданчику. 4 фори вже зробила команда Лінавіч Груп. 2 фоли в складі команди Сілтек. Аут для Сілтеку. Дяченко далеко закидає на Клімпуша. Хіля ставить корпус. Просто наперед буває Гомонов. Рубан через ближнього грає. Третій фол для команди Сілтек. Тайм-аут бере команда Лінавіч Груп. Thank you.
Зіграли 14 хвилин в першому таймі, рахунок 1-0. Попереду команда Сілтек. Розіграли вже м'яч після цього штрафного гравці команди Лінневич Груп. Нагадаю, що технічним спонсором що чемпіонату є компанія Kelme.ua, футбольна екіпіровка, взуття. Все можна придбати в наших партнерів. Діють знижки для учасників турніру 20% для кожного гравця. По результатам турніру команди, які займуть призові місця, отримують сертифікати. Хіля не дістає м'яч. Від воріт уже буде. Рубан дуже далеко кидає. Прийде головою. 5 хвилин до закінчення першого тайму. Аут для команди Сілтек. Клімпуш не дістає цей м'яч, але страхує Рубан його. Не в ту зону віддавав передачу головою Опрінь. Вже за ауту знову розігрують ці команди Сілтек. Сілтек є представником будівельної корпорації Ковальська. Гравці не перший раз приймають участь в різних турнірах в Києві. Лінневич Груп є представником теж будівельної сфери. Це таке у нас будівельне дербі в нашому турнірі. Хороша контратака для команди Сілтек. 3-2. Аут для команди Сілтек. Підключають Рубана, намагаються десь збити темп трохи. Ефектно обігрує Клімпуш. Аут для Лінневич. Прінь. Бачимо, що Артем дуже часто грає як розігруючий. Під удар комусь скинути. Шукає партнерів. Немає фолу, Олешко. Олешко. Прінь отримує червону картку і покидає поле. Восьмий номер команди Сілтек отримав жовту картку. Це був цимбал Олександр. В меншості на 2 хвилини залишається команда Лінневич Груп. І штрафний. Розіграли штрафний команда Сілтек. Чи зможуть реалізувати цю більшість в забитий м'яч гравці команди Сілтек? Покаже найближчі 2 хвилини. Блокує удар. Не було фолу. Олешко. Олешко. Клімпуш. Покинув м'яч в межі ігрового майданчику. Фол. Фол показують арбітри. І це четвертий фол для команди
Сілтек. 4-4 по колах. Залишається до закінчення першого тайму 1.5 хвилини. Нагадую, що Ліневич Груп грає в меншості. Червону картку і другу жовту отримав гравець команди Прийнертем. Юрчук намагається вбити час, доки з'явиться на ігровому майданчику четвертий гравець польовий для команди Ліневич Груп. І знову атаку будує команда Сілтек. Дяченко, Олешко. Дяченко. Остання хвилина чистого часу першого тайму. Нагадаю, що за 30 секунд до закінчення першого тайму з'явиться четвертий польовий гравець в складі команди Ліневич Груп. Чи встигнуть реалізувати більшість в забитий м'яч, покажуть найближчі секунди. Степаненко. Наперед відбуває м'яч. Все. Четвертий гравець з'явився на майданчику в складі команди Ліневич Груп. Без фолу. Юрчук. Шістнадцять секунд залишається до закінчення першого тайму. Попереду команда Сілтек з рахунком 1-0. Намагаються швидко вибігти в свою атаку ці команди Ліневич Груп. Кидає м'яч в межі ігрового майданчику. Не зміг зачепитися за цей м'яч партнер по команді. Це був Дробашко. І жовту вже Олешко далеко вперед. Одна секунда. Лунає сирена. І сповіщає, що з рахунком 1-0 в першому таймі закінчиться перший тайм. Відпочиваємо. That's how I like to do it, you know what I'm saying? My real name is Dexter. I got a little more diamonds too, I just got new diamonds, by the way. Oh, wow. Dexter. По
пролунав свисток і відразу удар по воротах від гравця команди. Ліневич груп занадто високо. Калинкін. Не було фола. Був фол від Олешка. Дюрчук просить своїх партнерів по команді, щоб ставили йому під удар. Показує, що відрахували 5 метрів. Хороший сейв. Сильно пробував по воротах команда Юрчук. Володіє хорошим ударом з лівої ноги. Невірно був введений м'яч з ауту. Тепер уже так, Юрчук на перехопленні. Сам тягне м'яч. Від Юрчука м'яч виходить за межі ігрового майданчику. Свічкарєв, Олешко, Калинкін. З ауту ведуть м'яч гравці команди Сілтек. Калинкін. Фол в цьому епізоді. Знову біля м'яча Олешко. Олександр – це штатний виконавець штрафних ударів. Їх іде невелика нарада з Дяченком. Показує, що напевно буде розіграш. Влучив м'яч Калинкіна після рикошету. Трофименко. До Олешка м'яч покидає. Хіля. Віддає на свого голкіпера. Гомонов. Шукають зони. Гравці команди Ліневич груп. В простій ситуації втратили м'яч. Вже з ауту Ліневич груп. Далеко вперед. Дяченко. Як не влучає Магдик. Просто неймовірну передачу п'яткою на свого партнера віддав Дяченко. Залишалося тільки влучити як слід по м'ячу. Не очікували їх опоненти такого розіграшу. Намагається один-один розхитати свого опонента. Рубан. Олешко. Дістає Свічкарєв. І вже Хіля шукає зони. Олешко. Магдик. Підіграв рукою Магдик. Гадаю, що в нас іде другий тайм матчу. Зустрічається команда Сілтек, грають в жовто-чорній формі. Їхній суперник Ліневич груп грає в біло-червоній формі. Після першого тайму рахунок 1-0. Попереду команда Сілтек. Після ефектного проходу Дяченка. Саме він відзначився єдиним м'ячем в нашій грі. Поганий розіграш від Ліневич груп. Нема кому віддати. Дістає Хіля. Не було фола. Завадили один одному гравці команди Ліневич груп. Вже Магдик тягне. Віддає на свого партнера Олешко. Магдик. Заробляє кутовий для своєї команди. Yeah.
знову незручна передача. В простих ситуаціях часто м'яч втрачають гравці команди Lineage Group. Десь не вистачає порозуміння. Саме, можливо, це заважує команді, як слід реалізувати один з своїх моментів. Ефектно з лівої ноги зміщенням в стилі Ар'єна Робена забуває гравець команди під 96-м номером. На жаль, відсутній він в нашій заявці. Не можемо його ідентифікувати, хто відзначається голом. Він зрівнює рахунок на 6-й хвилині другого тайму. Рахунок стає 1-1. Одразу відбулася зміна четвірки в складі команди Lineage Group. Був фол. Так, на паркеті у нас Самойлов. Юрчук опять біля м'яча. Просить відійти. Це буде знову хороший штрафний під ліву ногу. Юрчук. На цей раз розіграш. Самой Трофименко. Так, показує, що м'яч саме будуть за оту гравці команди Сілтек вводити. Рубан. Хороша інтрига на заключні хвилини другого тайму. Нагадую, що рахунок рівний. Тим більше ми побачимо захоплюючих хвилин. Шукають, кому віддати гравці команди Lineage Group. Команди схожі за рівнем гри. Обидві команди люблять атакувати. Від воріт далеко буде знову кидати Рубан. Калинкін зачіпляється він за цю верхову передачу. Показує, що без фолу від тису від м'яча свого опонента Юрчук. Від гравця команди Lineage Group м'яч виходить на аут. І Дяченко вже вводить м'яч. Олешка віддає їм під праву ногу Рубану. І знову через стовба грають Сілтек. Олешка. Роз'яснення від арбітра для Дяченка. І за ауту продовжують нашу гру команда Сілтек. Нагадую, що рахунок 1-1. Залишається зіграти 12 хвилин в другому таймі. Неправильно вели м'яч гравці команди Сілтек. Високо зустрічає своїх опонентів гравці команди Lineage Group. Трофименко заважає зробити цю передачу. Незручно було зачепити за цей м'яч. Вже далеко кидає голкіпер команди Lineage Group. Рубан нічого не вигадує, просто наперед. Голкіпер з м'ячем. 3-3. Рубан хотів пробивати по воротах, але помітив, що воротар вже змістився в рамку своїх володінь. Ефектно зіграв Трофименко. І аут саме для команди Lineage Group. Рубан галяється на ігровому майданчику Степаненко під 11 номером. Ефектно грає Дяченко. Так,
не проходить ця передача від Степаненка. Сучкарів. Втрата м'яча від гравців команди Сілтек. І вже Хіля буде з ауту для своєї команди водити м'яч. Підключає він голкіпера. Це Гамонов. Олешко. Другий фол для Лінневич Груп. Нагадаю, що технічним партнером нашого чемпіонату є компанія Kelme.ua. Футбольна екіпіровка, взуття, одяг. Все можете придбати в наших партнерів з хорошою знижкою. За деталями звертайтесь до організаторів турніру. Далеко дистанцію намагався пробити Олешко. Сучкарьов. Кутовий тільки в цьому епізоді. Не було кому віддавати цьому епізоді голкіперу Гамонову. Видно через свою половину поля. Бачимо, що більше в другому таймі м'яч перебуває то в однієї, то в іншої команди. Явного лідера немає, перехоплений і швидка атака 3 в 2 для Сілтека. Блокування. Олешко. Поспішитись цим ударом капітан команди Сілтек. Він майже без замін грає в нашій грі. З'являється Магдик під 10-м номером в складі команди Сілтек. Поспішили знову Лінневич. Скидка на партнера по команді. Був. Ну, напевно, був фол. Два фолу відразу для команди Сілтек. Бачимо, що з'явився на ігровому майданчику Клімпуш Роман. Юрчук попереду шукає вільну зону для цієї передачі. Перебіг за передачею Юрчук. Рубан. Майже до воріт свого суперника вкидає м'яч. Аут для команди Сілтек з правого краю буде водити Сілтек. Це у нас Клімпуш. Просить Олешко. Калінкін не зрозумів простріл. Міг замикати на дальній стійці. Але не пішов до кінця Трофименко. Ставить корпус. Клімпуш. Немає фолу Трофименко. Дають грати ще в одному, ще в іншому епізоді. Олешко буде вводити. Дає воротар Трофименко. Ефектно розвертає свого опонента. Юрчук. Намагався сам пройти. Гравець команди Лінневич Груп. Трофименко. Нічого не було. Не було там гри рукою. Вимагав Юрчук, апелював до арбітра, що там саме рукою Магдик в падінні блокував цей удар. Але арбітр був поряд, в нього інша думка. Не проходить цей простріл на своїх партнерів. Трофименко. Аут для команди Сілтек. Весь час завантажують м'яч на фол. Апеляції гравців команди Лінневич Груп.
Самойлов ефектно зіграв. За ауту м'яч вводять команда Лінневич Груп. Були апеляції з боку гравців Лінневич Груп, що в минулому епізоді зіграв капітан команди Сілтек поза межами правил. Від воріт. Емоцій ще більше буде до закінчення нашої гри. Часу все менше і менше. Рахунок рівний. Вже Дяченко грає на стовба. Змінив він Калинкіна. Олешко. Самойло грає на перехопленні. Ніхто не хоче програвати, ніхто не хоче поступатися навіть у дрібних єдиноборствах. Не доходить м'яч до Дяченка. Самойлов. Знову піде вибирач, що віддасть партнера. Віддає він на Юрчука. Олешко. Самойлов. Дяченко. Немає фолу, показують арбітри. Заробляє Ауді своєї команди капітан без фолу. Надійно грає Рубан, забирає м'яч до своїх рук. Хіля сам тягне. Що там було? Шостий фол. Шість фолів. Команда Сілтек. Просить, щоб м'яч поставили на потрібну дистанцію. Хіля біля м'яча. Відбиває Рубан. 10-метровий удар. Хіля. Нічого немає, нічого немає, дають грати. Півтори хвилини закінчення гри. Як я й говорив, емоції все більше і більше. Рубан знову далеко кидає на Калинкіна. Юрчук. Вбиває м'яч Олешко за межі. Хіля. Нічого, нічого. Остання хвилина чистого часу. Вимагають фол в цій команді Лінневич Груп. Вимагає фол Калинкін. Не було фолу. Хіля. Дає на свого партнера по команді в лівий фланг. Намагається розхитати опонента. Не зміг як слід пробити Хіля в минулому епізоді. 22 секунди чистого часу залишається зіграти в нашій грі. Рахунок рівний 1-1.
Кутовий з правого флангу для команди Lineage Group. Магдик дає на Дяченка. Закидання від Олешка. Одна секунда до закінчення нашої гри. Олешко буде пробувати поворотах. Лунає сирена, яка сповіщає, що з рахунком 1-1. Рахунок між командами Lineage Group та командою Наступний матч нашого сьогоднішнього ігрового дня грає команда KFC Tasty Food в червоно-чорній формі проти команди МФК, ФК МФА. А наразі відпочиваємо.